премія Олени Журливої була заснована виконавчим комітетом міської ради і проводиться щороку до дня народження поетеси Олени Журливої у червні місяці. І відповідно, якщо є фінансування. В цьому році пропонуємо в зв'язку із карантином провести конкурс на здобуття премії в вересні місяці до Дня міста, 12 вересня. І саме в вересні в цьому році виповнюється 125 років Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої. Премія присуджується у двох номінаціях – це написання власного твору і читання літературного твору. Премія визначається тільки, виплачується за перше місце в одній і в другій номінації в розмірі 2000 гривень.